Зараз я запрошую до слова нашого першого доповідача, пана Василя Банха, кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Музею історії релігії, а також викладача Національного університету Львівська політехніка. Його доповідь звучить так: особливості музейної комунікації в музеях меморіального профілю. Шановні колеги, ще раз добрий день. Ну, я трошки, в мене доповідь буде така, я трошки розбавлю, так, тому що презентації в мене немає, в мене доповідь така суха, академічна і теоретична. Так. От, тому що музей історії релігії – це не зовсім меморіальний музей, тому я з досвіду викладання теми експозиційна діяльність музею спробую розкрити власне комунікацію в музеях от, меморіального профілю. Отож, сучасна музейна мережа України загалом та Львівщини, зокрема, налічує велику кількість музеїв, що мають свій власний профіль, тобто свою спеціалізацію, яка проявляється змістом колекції конкретного музею, тематикою його науково-фондової, експозиційної та освітньої роботи. Музеї, які володіють схожою спеціалізацією, об'єднуються в рамках однієї профільної групи. Музеї меморіального профілю на основі своїх фондових зібрань, як правило, відображають діяльність видатних людей, намагаючись відтворити історію та перипетії їх особистого, творчого, політичного, громадського життя, реконструювати деталі побуту, помешкання тощо. Говорячи про особливості комунікації музеїв меморіального профілю, хотілося б зосередити увагу на цих сучасних теоретичних напрацюваннях, які є в вітчизняній і закордонній музеології. Отож, у контексті сучасного музеєзнавства аксіоматичним стає твердження про те, що основою, або як образно висловився відомий голландський музеолог Петер ван Менш, ядром музейної комунікації є, безумовно, експозиція. Відтак, аналізуючи питання, пов'язані із музейною комунікацією у музеях меморіального профілю, особливу увагу необхідно приділити концептуально-ідейним засадам побудови експозиції меморіальних музеїв, а також проаналізувати комунікативні особливості музейних предметів музеалій в семіотичному експозиційному просторі музею даного профілю. Для досягнення належного рівня комунікативної взаємодії між відвідувачем та музейною експозицією, у тому числі і музеї власне меморіального профілю, слід рахувати новий комунікативний підхід, при якому відвідувач розглядається як повноправний учасник процесу комунікації, співрозмовник і партнер музею, а не пасивний утримувач знань і вражень, як це мало місце в рамках традиційного підходу. Вирішуючи завдання активного залучення відвідувача до експозиційної комунікації, важливо усвідомити визначальну роль при цьому дизайнера. Адже основою сучасної експозиційної роботи має бути належне поєднання трьох, так би мовити, складових. Це є науковості, комунікативності та, власне, образності. Так, наприклад, знаний російський музеєзнавець Аверкін, акцентуючи увагу на існуванні більш високого рівня, на якому відбувається музейна комунікація в межах музейної експозиції, визначає її сутні взаємодію таких учасників комунікаційного акту, як глядач та художній образ. Останній, на переконання дослідника, забезпечує цілісність всієї експозиції, з'єднуючи різнорідні елементи. Відповідно, від грамотної побудови цього образу залежить конкретне сприйняття, а далі і розуміння глядачем загальної концепції експозиції. Однією із найновіших технік музейної комунікації, яка виникла в кінці 80-х років ХХ століття, і сьогодні активно застосовується, у тому числі і музеями меморіального профілю, є так звана техніка віртуальної реальності, яка зумовила появу так званих стильових кімнат. Ну, в англомовній літературі воно звучить як «period rooms». Історична стильова кімната намагається якомога точніше відтворити певну кімнату, яка колись реально існувала так, як вона виглядала у певний визначений період часу. Це може бути, зокрема, справжня кімната певного історичного персонажу на той чи інший момент його і її життя. Так звана біографічна історична стильова кімната. Тобто тут потрібно відображати все точно так, ну, немов би, наприклад, Соломія Крушельницька, немов би сиділа, стала і все залишилося так, як було. Ну, це є, мало кому вдається цього досягнути. От, і, скільки я бачу, в музеї також не відтворена повністю період Ромс, але подібно стильовим кімнатам на основі автентичності
у меморіальних музеях з метою посилення комунікативних каналів музей-відвідувач можна скористатися іншим видом Period Roms, який називається «Стильова обстановка». Стильова обстановка – це коли прототипу автентичного інтер'єру належать лише архітектурні та декоративні особливості підлоги, стелі, стін, каміну та інших фіксованих елементів. А простір між стінами використовується для показу зразків, обмеблювання та інших предметів декоративного мистецтва даної історичної епохи. Так, як ми бачимо у цьому музеї. Як я знаю, стіни ще пам'ятають так Соломію Крушельницьку, але всі ці речі вони вже для... Тобто вони пов'язані з Соломією Крушельницькою, ну, але за її життя вони тут не знаходилися, так би мовити. Деякі знаходилися, деякі не знаходилися. Тобто це є стильова обстановка у сучасній музеології. Характерні для меморіальних музеїв стильові кімнати тісно пов'язані із проблемою експозиційного дизайну, де віртуозність виконання експозицій робить її твором мистецтва. Комунікативними властивостями, і це треба підкреслити, також наділені музейні предмети, або, як модно зараз казати в європейській, американській літературі, музеалії. Водночас необхідно чітко усвідомлювати, що основним простором демонстрації та інтерпретації предмету залишається саме музейна експозиція. Музейний предмет володіє властивістю відображати минуле у своїй матеріальній формі. Він може розглядатися як матеріальне втілення історії, проте реконструювати або відтворювати історичні події можливо винятково у просторі експозиції. Будучи, за висловом відомого музеєзнавця Арзамасцева, першим елементом усього музейного універсуму, музейний предмет повинен володіти універсальною властивістю, яка б дозволила йому реалізувати його внутрішнє наповнення у процесі передачі музейного тексту. Такою властивістю Арзамасцев вважає саме знаковість музейного предмету, що сам по собі є знаком, який, крім іншого, слугує для характеристики явищ або подій у процесі музейної комунікації. Заперечення або нерозуміння знакового характеру музейного предмета утруднює його використання з інформаційною і комунікативною метою, перешкоджає встановленню його із речі у собі у річ для нас. Особливо суттєву шкоду, переконаний дослідник, недооцінка семантики музейного предмету, його знаковості завдає практиці саме меморіальних музеїв, де головною метою стає розповідь музейними засобами про життя і діяльність видатної особи через експонати, відображаються суспільно-історичні факти і так далі. Особливо чітко знакові риси предмету проявляються при використанні в експозиції меморіальних побутових речей. Так, наприклад, для характеристики обставин життя і творчості великих письменників були використані речі їхнього часу, багато із яких було придбано незадовго до їх використання в експозиції, у своїх власників вони виконували абсолютно утилітарну функцію. Натомість в експозиціях за кожною річчю, яка стала музейним предметом, стоїть чітке розуміння її необхідності, реального стосунку до історичної дійсності у поєднанні експонатів, концепція, епохи та особистості. Тобто, говорячи, як то кажуть, на хлопський розум, так пояснюю студентам. Тобто, якщо, наприклад, це стіл Івана Франка, то, можливо, якийсь хаті селянський, так, це був звичайний простий стіл, він не мав жодного семіотичного знакового значення. Але коли дослідили, що це є стіл Франка, і поставити його в контексті експозиції, то він абсолютно міняє своє значення і абсолютно по-іншому відбувається тут комунікативна взаємодія із відвідувачем. Відтак, ми маємо справу із семіотичною концепцією музейного предмету, у контексті якої він розглядається як знак, наділений властивістю передавати певний сенс, значення. Знаковість музейного предмета визначається поєднанням чотирьох його основних компонентів – матеріальної основи, денотату, десигнату та інтерпретанти. Матеріальна основа дозволяє розглядати музеалію знак як частину матеріальної культури. Денотат – змістовне наповнення, уявлення про музейний предмет як про дещо унікальне, цінне, таке, що заслуговує на увагу. Денотат знаку знаходить вираження в умовності музейного предмета. Ця властивість починає проявлятися з моменту появи у людини музейного ставлення до дійсності та виокремлення нею речей без користі, але зі значенням. Третім компонентом у знаковій структурі виступає десигнат знаку. Ця інформація, на яку вказує знак, сюди входить сукупність всіх свідчень, закладених у музейному предметі, дані про автора, час, місце і так далі. Саме інформаційна складова музейного предмету відповідає десигнату знаку.
Четвертим компонентом знакової структури музейного предмету виступає інтерпретанта. Індивідуальне розуміння знаку суб'єктом, де відображено його особистий екзистенціальний досвід. Його ставлення до дисигнату знаку, важливість та актуальність інформації, яку він містить, емоційний настрій при взаємодії із цим знаком. Інтерпретанта, будучи засобом емоційного впливу на відвідувача, у багатьох моментах визначає індивідуальне враження кожного відвідувача від виставки та обумовлює його бажання або небажання знову відвідувати музей. Важливе значення для музею меморіального профілю має репрезентативність музейного предмету, тобто показовість їх в ряді однотипних тотожних предметів. Не кожен предмет музейного значення може стати музейним. У переліку подібних однотипних предметів є такі, які найповніше розкривають те чи інше явище дійсності, яскравіше його відображають. Саме ці предмети, немовби, поглинають своїм інформаційним потенціалом інформаційний потенціал аналогічних, проте менш виразних предметів. Так, предмет зовні може нічим не відрізнятися від аналогічних серійного випуску, проте мати унікальну історію побутування, а також меморіальне значення. Наприклад, капелюшок Соломії Крушельницької. Так? Таких капелюшків було багато, але іменно цей капелюшок носила Соломія Крушельницька, і це, як то кажуть, все міняє. Власне, проблема визначення репрезентативності предмету полягає у поєднанні в ньому типового та унікального стосовно ряду тотожних аналогічних предметів. Комунікативні особливості музейного предмету тісно пов'язані із його здатністю впливати на почуття відвідувачів музею. Цьому слугують виразні характеристики музейного предмету, такі як розмір, форма, колір, а також його меморіальне значення. Потрапляючи в музей, річ опиняється в контексті, на переконання російської дослідниці Валаш, максимально сприятливому для розкриття всієї повноти її інформаційного потенціалу. Унікальна роль у цьому процесі належить морфології предмету, здатності музею та його співробітників уважно поставитися до цього базового аспекту, зрозуміти, зберегти та інтерпретувати його. І лише в цьому випадку можливо повною мірою розкрити ту експресивність та інформативність, яка зробить музейний предмет атрактивним експонатом. І лише в цьому випадку можна ефективно відновлювати все поле семіотичних значень, які пов'язані із даним предметом і може бути використано у діалозі музею та суспільства. У контексті меморіальних музеїв прикладом атрактивності, а відтак значного впливу на емоційне сприйняття відвідувачів можуть слугувати свідчення про історію походження та побутування предмету, про події та осіб із цим пов'язаних. У деяких випадках музейний предмет, не володіючи яскравими зовнішніми ознаками, може викликати у відвідувача сильне емоційне пережиття. Це найчастіше пов'язано із приналежністю предмету видатній особистості, що є характерним саме для експозицій меморіальних музеїв. Ну, я ще можу говорити багато, але, скажімо, мій час вичерпано. Доповідь трошки суха, така теоретична, тому дякую за увагу, можливо, є якісь питання. Ні, насправді дуже цікаво, це узагальнююча доповідь і абсолютно науковий підхід до музейної експозиції, до музейного предмета, до експонату. Так? Дійсно, які будуть запитання? У мене є питання. Ви багато розказали про експонат, про експозицію. А як же участь науковця в комунікації? Ну, я хочу сказати, що на моє переконання так. Вчора ми пропалати Чернівці, так? 20 років він був таким самим, сьогодні експозиція не змінилася. Але форма подачі екскурсовода кардинально міняє комунікацію між експозицією і відвідувачем. Цілком з вами згідний, ну, на моє переконання, три складових музейної комунікації. Це є, власне, комунікативність, науковість, тобто робота науковців, і це є образність, тому що мусить бути роль дизайнера. Ну, і скажу вам, що екскурсія дійсно впливає за мої 12 років водіння екскурсії музею історії релігії. Я в цьому переконався, тому що є дуже різні групи. Кожен екскурсовод. Такі, подеколи такі попадаються екземпляри, як, наприклад, одна пані, яка мені... У нас є давня релігія, є трипільська культура, і вона мені наслухалася Бебека, може хтось знає такого професора. От, і вона мені доводила, що вся цивілізація пішла з України, і греки пішли з України, і так далі. І трипільці — це є предки українців, це є слов'яни. От, і, бачите, і в тому випадку мені треба було якось з нею комунікувати. Ну, мені вдалося, в принципі. Я з вами цілком згідно. І, напевно, має значення навіть і
має значення зміст екскурсії, але також і форма подачі, наскільки вона емоційна, наскільки вона... Досвідчений екскурсовод мусить відчувати групу, так? Що це за група? По-різні. Дитяча група – це по одному ти комунікуєш. Так? От ти більше музей релігії дуже складний, музей для сприйняття дітьми. Їм не пояснює, що таке філіокве і що таке принцип догматичного розвитку в католиків і православних. От. А коли приходить група двоє-троє людей, дорослих, то не знають, чого вони йдуть, не знають, що вони хочуть, і з ними така екскурсія може тривати дві, навіть я проводив і 3,5 години, всяке бувало. Все залежить також від професійності екскурсовода і від того, як він знає свій матеріал. Ну, у мене було тотожне питання, але поза тим всім я хочу спитатися, чи ви не думаєте, що в контексті вашої доповіді ви опустили ще, можливо, той момент, що сам меморіальний музей це передбачається будинок, будівлю, чи ще що, чи ви тут опустили, що це також дуже важлива комунікальна. Я так згадав, тільки небагато, часу трошки мало, але це... Ну, ми були тиждень тому, так, показували музей в Польщі, оцей замок, так, інтерактивний, то сам по собі це замок 18 століття. Я то Майсен, напевно, мала на увазі Майсен. Ні, Шопена в Польщі. Шопена. Шопена в Польщі, тобто, і там настільки вони його комп'ютеризували, що просто зникає, нівелює ота вся обстановка. І на моє глибоке переконання, це є помилка, так, це забагато. Тут також не можна перегинати палку з цією використанням сучасних технологій, тому що просто зникає оцей інтер'єр, унікальний інтер'єр 18 століття. Він просто губиться. Ну так, і атмосфера. Абсолютно інша. Атмосфера. Не випадково такий музей, як Лувр, де мені доводилося. Там не треба інтерактивності, він сам по собі є унікальний, і приміщення, і експонати, і так далі. Які ще запитання? Дуже дякую. Дякую. Серія дуже цікава.